зараз ми розпочинаємо перший етап представлення результатів спецоперації, яка була проведена Чернігівським управлінням Служби безпеки України по затриманню і вилученню предметів, які становлять національну культурну спадщину. Мова йде про скарб прикрас, який датується орієнтовно другої половини 12-го, початком 13-го століття. Чому перша частина? Бо зараз, в цей час, цих предметів ми тут не побачимо. Але я сподіваюся, що ближчим часом і самі предмети надійдуть для того, щоб музей провів експертизу. Всі ці предмети відносяться до достатньо відомих в Київській Русі скарбів, так звана четверта група, які ховалися протягом першої половини 13-го століття і десь до середини 14-15 століття. За попередніми оцінками, які ми проводили, всі ці предмети, очевидно, будуть становити культурну цінність. Але це ще поки що попередня оцінка. Я думаю, що як тільки ці предмети надійдуть в нашому музею на експертизу, ця експертиза буде проведена достатньо швидко, якісно і професійно, і тоді ми отримаємо вже більш точні відповіді на всі запитання, що це за предмет, звідки він походить, якщо це можливо встановити за цим оглядом, ну і ті інші запитання, які будуть задані відповідною постановою.